Сергій мене зовут. Сергій, причина вашого зупинку випадала, що ви покращі повороти, коли Сидоржанка, ну саме порушили ці повороти. Що я зробив? А там є разі поворот? Ви ж змінили напрямок? Ні, ви вишиваєтесь. Це не поворот. Це дорога така. Це... Ну ви знаєте, що таке поворот? Поясніть мені, як ви це бачите. Поворот включається, коли чоловік куди-то поворачує. Добре, давайте ми з вами не будемо дискутувати. В принципі, що таке поворот. Що для вас це не поворот, тоді я не знаю. Ну, конечно. Ползаем. На цене. Дай поставь. Да. А можно видео, да, помощь? Доказы. Доказы можно, да? Що у вас то? Мій особистий фоторезультат, на який це все. Ви залишили. В принципі, докази я вам повинен показувати в тому випадку, коли буде розгляд справи. Добре, все, тоді я згоден. Я ж вам зараз ще нічого не пишу, правильно? Ну, якщо ви вважаєте, що це був поворот, будь ласка, то не знову підробляю. Добре, можна реєстраційний ваш? Ну, звичайно. Добре, можете перевернути. Добре, скажіть, будь ласка, у вас в реєстраційному колір автомобіля білий. А так він у вас жовто-чорний. Угу. Ну, по факту. Правильно? Я розумію. Ну, не знаю, навірно. Ну, може ви вийдете, візьмете відеокамеру, зазнімете, покажете людям. Нам можемо звірити номер агрегатів. Яким людям? Ну, які будуть бачити це відео. Номера агрегатів будемо звіряти? Я зрозумів. Ні, ну, по факту. Є таке чи ні? Ну, ви ж бачите, білий, я ж не придумую. Ну, це не до нас, це до Мрева, правильно? Він жовто-чорний. За кермом зараз ви знаходитесь? Так, я знаходжусь. З вами, напевно, власник автомобіля? Ні, я не власник, я не Маріна. Ну, я вибачаюсь, не пам'ятаю. А ви ж читали, нічого не пам'ятаю. Я перепрошую, не запам'ятав. Я зрозумів. Можна, будь ласка, ще ваш поліс? Поліс? Так, будь ласка. А поліс не пише, а на якої причини поліс? На підставі пункту права 2.4 на вимогу працівника поліції. Я знаю, що поліс, тому що поліс вони... Там закон України про обов'язкове страхування. В пункті, здається, 21.3. Ні, там є спущені стації, де сказано, в яких випадках пред'являється страховий. Дмитро, це ви? А, так, Дмитро. Я знаю, що ви питаєте поліс, тому що поліс у вас залишився. У мене їх забрали, так і оставили в себе. Ми вам його віддавали? Ні. Ви нам коли його пред'являли, що в автомобілі було? Ні. Перевірили, і вам його віддали назад. По-перше, поліс пред'являється в двох випадках. При складанні протоколу і при ДТП. Ну, у нас цих ні одного, ні другого випадку у нас немає. У пункті правил 2.4 написано, що водій зобов'язаний його пред'явити. Дмитро, Дмитро, залишився Дмитро. Я зрозумів. Очі свої. Я пам'ятаю, там так написано. Підвіжіть. Давайте згідно. Дмитро Юрійович. Підвіжіть. Я вам даже надам. Дивіться, у нас є закон про дорожній рух, так? В законі про дорожній рух сказано. Ми не будемо з вами вести ці дискусії. Ну ви не маєте права, зараз ви не маєте законне право. Зараз 2.4 вказано, що ми маємо право. Підвіжіть, нас цього недостатньо. Правила дорожнього руху мені достатньо. Мені достатньо закону про дорожній рух. Де чітко сказано. Ви керуєтесь правилами дорожнього руху, коли їздите на автомобілі? Я керуюсь законами. По-перше, я керуюсь Конституцією, по-друге, законами. Для вас що це? Закони нас мають більшу юридичну силу, чим правила дорожнього руху. Я вам вірю. Правильно. Да. Ну, якщо ми будемо нехтувати тим, що написано правила дорожнього руху. Та я не нехтую. Просто на законних підставах. Єсі законні підстави, відразу вам показую. Дорожній рух це для вас не законні підстави. Для мене закон про дорожній рух для мене законні підстави. От там чітко написано. От є закон про обов'язкове страхування, де сказано, що поліцейський має право перевіряти в двох випадках. Це при ДТП і при складі протоколу. Я розумію. Ще до вас одне питання. Да. При зупинці працівником поліції ви зобов'язані включити світлову аварійну сигналізацію згідно пункту правил 9.9. А ви мене зупиняли? А
що ми зараз? Ви мене не зупиняли. Зараз якось на ходу з вами спілкуємося? Дивіться, я вам скажу, зупиняється звуковим сигналом або жезлом, або рукою. А, ви включили пропусковий маячок червоного кольору. Прийняв, я зупинився, прийняв вправу, зупинився, дав вам перевагу в руч. Коли ви подавали, точніше, прижималися вправо, вони подали світловий показник. Я включив світловий показник поворот. Можемо подивитися на вашому, як ви сказали, особистому реєстраторі. Я вам об'ясняю, ви мене не зупиняли. Я зупинився, бо я побачив червоне. Скажіть, в правилах дорожнього руху сказано, що я, коли ви їдете ззаді за мною, їде патрульний автомобіль з червоними маячками, я должен зупинитися, включити аварійну сигналізацію. Там щось про це сказано? Ми вас зупиняли. Ні, ви мене не зупиняли. Я вам ще раз об'ясняю. Зупиняється поліцейський, зупиняється. Або що рукою. Ви не поїхали? Ну так, бо я зупинився, бачу, ви включили червоний пропусковий маячок, включили синій пропусковий маячок. Я так же само должен вам надати перевагу в русі. Я зупинився, я ж не знаю, що. Бачу, ви стоїте, а може ви не можете об'їхати. Я думаю, ви проїдете і ви підійшли. Зараз просто темна пора доби. Я зрозумів. У нас житловий район, люди сплять. Я не хотів їх трохи будити, тим паче, що я побачив, що ви, ну, якби включаєте світловий показник, прижимаєтесь справа і зупиняєтесь. Я думаю, вже нема, ну якби не було в цьому ніякої. Підождіть, ви тільки що сказали, що я включив показник. Хто ви сказав, що я не включав показник? Ви з цим питанням ви розберіться. Я маю на увазі те, що звукову сирену я не подавав, тому що не хотів будити людей. Ну я не знаю, що ви хотіли. Бачите, що я зрозумів, що ви зупиняєте. Ні, підождіть, я не знаю, що ви хотіли, що ви не хотіли, але є такі. Давайте повернемось до трошки іншого. Що далі треба? Що ви скажете з приводу того, що у вас автомобіль жовто-чорний? Не, а в реєстраційному він білий. Це не мій автомобіль, скажу так. Ну ви ж коли сідаєте за кермо, ви ж зобов'язаний перевірити. Блін, я сідав, було темно, я не бачив, якого він кольору. Ну. Ні, ну тут фонарі, а я сідав там, де не було фонарів. А де ви сідали? На вулиці Перемоги. Мені здається, на вулиці Перемоги вряд ліхтарі. Ну я десь сідав, його не було. В той момент його не було. Він може виключився, я не знаю. Ну. Я зрозумів. А куди направляєтесь? А? А куди направляєтесь? Куди направляємося? Ну, везу додому, роблю автопілот. Я працюю в таксі, і все знаєте. А чого ви не користуєтесь ремням безпеки? Ні, підожіть, шановний. Я відсібнувся, на камері є. Ні, я зрозумів. Це ви як ви хочете? Цього я не бачу, це я тільки вас питаю. Ні, так підожіть. Ну, бачите, я ж вам сказав, що, ну... Ні, дивіться, я це не бачив. І це вам не можу довести. Я просто питаю, то, що я бачу. Ні, ні, підожіть. Питають люди, хто так кажуть, а ви користувалися ремнем безпеки? Оце питають. А ви констатували факт, що я не... Я бачу то, що я бачу. Я бачу, що ви зараз не пристебнуті. Ну, ви бачите, що я зараз просто сижу, стою. Заглушений автомобіль навіть, да? От. Дім, страховка треба? Не треба, ми її перевіряли, все нормально. Підожіть, я не зрозумів. Ви не перевіряли. Ні, все нормально, не переживайте. Добре, вам вдалої дороги, будьте, будь ласка, уважні. Ні, наскільки я вважаю, це є поворот. Це не є поворот. Ну, якщо для вас це не поворот, ні, ну підожіть, шановний, як ви у вас? Направ поліції САК, я вам представляю. А по ім'я батькові? Дмитро Юрійович. Дмитро Юрійович, дивіться. Перед поворотом стоять знаки повороту, по-перше, це. Не завжди. Ні, завжди. Ви всилаєтесь на правила дорожнього руху, а в правила дорожнього руху чітко сказано, що повинні стояти знаки перед кожним поворотом. Те, що їх нема, то добре, це... Я вас зрозумів. І це дорога, яка має, ну, криву, це не, тут нема повороту. Поворот був, да? От дивіться, поворот є, це коли там є перехрестя, да? Ото є поворотом. Дивіться, якщо звернути увагу на це перехрестя, це не перехрестя. Крім паше того, що є поворот наліво, є ще поворот направо на прилеглу територію. Ну. В принципі, це вже можна вважати Т-подібним перехрестя. Ні, ні. Ні? Ні. Ну, подивіться тут. Я вам дивіться, Дмитро Юрійович, да? так. Я вам скажу, що виїзд з прилеглої території не є перехрестям. І там також не треба подавати світловий показник. Якщо я заїжджаю на прилеглу територію, то потрібно. І якщо виїжджаєте, то не потрібно. Підожіть, я ж не виїжджав звідти. Я їхав, я їхав по дорозі. Давайте не будемо втрачати час, треба їхати працювати. Вам вдалого вечора, всього найкращого. З наступаючим вас, всього. До побачення. Все, всього доброго вам.